Танцюючи на сцені у парку Шевченка, так завершують робочий тиждень активні івано-франківці. Дарма, що більшість із них танцювальні па виконує вперше. Та в цьому й суть проекту, стверджує керівниця відділу дозвілля парку Юлія Данилюк. Саме вона ініціювала Дні здоров'я, спортивні, танцювальні та фітнес-зарядки в рекреаційній зоні. Ми запустили таку ініціативу, яка, я гадаю, для наших мешканців, для івано-франківців будь-якого віку, незалежно чи це чоловіки, чи жінки, чи молоді матусі, чи просто молоді люди, і навіть дітки, можуть долучатися до наших занять фітнесом, танцями, йогою. Тобто кожного разу ми будемо запрошувати експертів, тренерів з різних сфер і будемо проводити на громадських засадах абсолютно безкоштовно такі заняття для людей, для того, щоб розвивати спортивну культуру. У перший тренувальний день на сцену вийшли з десяток містян. Найбільш сміливими виявилися діти та молодь. Спорт розвиває твої м'язи. Коли ти вмієш танцювати, це гарно, на це хочеться дивитися, але багато людей не вміють танцювати. Втім, соромитися не варто, наголошує психолог Лілія Капущак, адже основна мета заходу – зняти стрес після виснажливого робочого тижня. Танці для дівчини – це релаксуюче хобі, і нині вона навчає цьому інших. Я вчусь у Львові на психолога, і знаєте, я вам з психологічної точки зору скажу, оці танці – це як ковток свіжого повітря для міста. Знаєте, ці сучасні дровові танці, вони не мають обмежень у віці, вони для тих, хто молоді душею. І я вважаю, що це дуже круто. Круто, що в нас є таке місце, є така можливість. І головне є бажання не тільки проводити ці танці для людей, але і в людей є бажання танцювати. Збирати івано-франківців на зарядку організатори мають намір щоп'ятниці о 17-й годині. Упродовж цілого літа та восени, поки дозволятиме погода. Робота роботою, а жити і насолоджуватись потрібно завжди. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.